доброго дня. Сьогодні тут приїхали давати мені третьому колу сирот. Я завжди даю три. На цього року, напевно, буду давати ще половинку на четвертому колу. Буду бачити, як третє заберу. Хочу показати, як виглядає на даний момент сім'я. Вчора у нас були збори. І так, як я в попередньому відео показував, як кліщ усипався. Я казав, що більше кліща є. І я думав, що тільки так в мене, але ні. Всі кажуть, що цього року більше є кліща, ніж минулого року було. Так що все окей. Ну, це не є окей, але... Це друга рамка. Це третя теж. Видно, що ми зразу лізу всередину. Хочу просто знати, чи є розпліт. Що є. Дорослого розплоду вже немає. Є або на виході, або яйця. Але я не думаю, що ті яйка, вони бджоли, вони їх виростять. Дуже пізно. Ось гарно. Ну і це все у вас. Є або печатані, або самі яйця. Більше посередині немає нічого. Я просто було по кілька днів, бо тут похолодало, а потім кілька днів було погоди. І буквально два дні, сьогодні третій день, і то сьогодні це все. І матка, напевно, почала трошки сіяти, але з того, я думаю, що вони вичистять ті яйця звідти і все. Так, і так воно виглядає все. Не люблю цей час вже роз'єднувати їх, але просто, щоб показати. Рамки не буду витягувати просто. Тільки бджоли. Нормальна сім'я. Ну це досить має надавати. Ми сьогодні ще даємо їм цілу годівницю. А потім буде видно. Я трошки такого треба подиміти, бо де-де-де є кілька бджолів всередині. Ну, давайте ще з вами одне подивимося. Що тут робиться? Повозі. Ще трошки треба. Ось бджоли, бачите, є достатньо, там великі. Що тут? Зразу лізу всередину. Ма сенс лізти з боку, там і так, ну, не мед, а сироп. Дуже мало декер спід на виході. Ну і тут є на середній стадії личинка. Це, напевно, не буде видно. Це ще буде вирощено 100%. Так, ще одна рамка. Просто розпід, який ще не вийшов. Дуже мало лишилося. Саме з цієї сторони. І наступна рамка вже з лівої сторони. Там вже тільки буде сиропні. Тут маточка. Я матки стали менші вже, їх не так годують. Ну, те як переважно всюди, скажімо. Я знаходжу до 3-4 рамках розплоду, але того розпліду такий маленький. Скажімо, одна повна рамка розплоду є півтора, ну максимум дві. Першого корпусу немає там розплоду вже зовсім, я дивився вчора. Ну і так воно все виглядає. Добре?
Дякую, до побачення.